історія про те, що хлопці захищають нас, а ми торгуємо з Росією, так, вона вражає, і вона якась така емоційна. Ну, але давайте відверто, ми не почали щойно торгувати з Росією, чи навіть при новій владі, так? При всій повазі, це було і за попереднього президента. Я вам скажу, що за 2018 рік кількість експортованого вугілля із Білорусі до України зросла у 980 разів. Це при тому, що в Білорусі взагалі немає родовища жодного навіть із вугіллям. Тобто ми розуміємо, що цифри вражають, а ви чекали 5 років і зараз тільки почали пікетувати. Ви не знали, що раніше ми торгуємо з Росією? Що ми говоримо безпосередньо щодо мене, то я не чекав 5 років, а з 2014 року ми виходили на системні пікети з вимогою повернути у державну власність теплоелектростанції, так? Які є зараз, на мою думку, незаконно здобутими корпорацією ДТЕК СКМ Сістем, які належать до одного з олігархів, це Рената Ахметова. Після цього ми проводили системні акції протесту з вимогою теж один з енергетичних стратегічних блоків повернути, це Суркіса. І ми завжди мали питання до Петра Олексійовича, чому йде війна, а гарант не спроможний цього забезпечити. Дивіться, і тут 19-й рік вугілля нарешті вперше фіксують в Україні. В квітні 17-го року подібна ситуація сталася на Рівненщині, де також було все фіксовано, і навіщо більше. Ви не забувайте про блокаду торгівлі на крові, яка відбувалася ще до того. І нарешті у 19-му році приходить чувак, бо своїм внутрішнім переконанням по-іншому я не можу назвати, бо він починає вішати бігборди. Там садити будемо весною, потім літом садити будемо, вже осінь, ніхто нікого не садить. Ну це ж були якби основні тези якби команди Зеленського і теперішнього Володимира Зеленського. Та, що вони зупинять ці всі речі, стратегічні напрямки повернуть у власність країни і олігархів не буде. Та? Тому це особливо критично сприймається зараз. Фактично заволоділи довірою більшості країни, бо ж казали, ми це все змінимо і причому негайно. І цього не відбувається. Відповідно, якщо в 17-му році на це реагували критично, то зараз на це реагують в 10 раз з більшим акцентом, бо бачимо, що ну не те, що нічого не змінилося, а все відбувається ще гірше, ще цинічніше, і нема взагалі двостороннього зв'язку. Тобто третя доба після події і якби тотальний ігнор і взагалі жодної реакції.